Параграф 24. Як владнати конфлікт у цьому параграфі ти прочитаєш поради психологів, як правильно діяти у конфліктних ситуаціях, дізнаєшся, як запобігти розпалюванню конфлікту, потренуєшся контролювати себе у конфліктних ситуаціях. обговориш які життєві навички необхідні для конструктивного розв'язання конфліктів. Як запобігти ескалації конфліктом? Породжують конфлікти, роблять його некерованим конфліктогени. Вони посилюють емоційне напруження, ображають, породжують бажання захиститися. Конфліктогени це слова або дії, які провокуючи розпалюють конфлікт. Прикладами конфліктогенів є образи, зневажливе ставлення, висміювання, вихваляння, категоричні судження, повчання, на чесність, на щирість, порушення правил етикету, не вітатися, ігнорувати чиюсь присутність перебивати. Деякі узагальнення ти ніколи, ти завжди, а я нізащо. Це безнадійно. Найбільша небезпека полягає в тому, що конфліктоген провокує у відповідь новий конфліктоген. А той, у свою чергу, ще один і так далі. Кожен наступний конфліктоген діє сильніше за попередній. Так утворюється конфліктний ескалатор. Запам'ятай два головних правила запобігання конфліктам: намагайся не використовувати конфліктогенів, не піддавайся на провокацію конфлікту, не відповідай конфліктогенам на конфліктоген. Як контролювати себе? Наведення нижче поради допоможуть опанувати себе і вгамувати гнів. Установи попереджувальну сигналізацію, уяви світлофор у своїй голові. Його червоне світло вмикатиметься тоді, коли треба зупинитись і подумати. Не забувай перевіряти свій світлофор у ситуаціях, що злять тебе. Полічи до десяти або далі. Починай глибоко дихати і повільно лічити про себе. Не провокуй співрозмовника, показуючи, що лічиш. Продовжуй слухати опонента, дивись йому в очі, практикуй самопереконання. Іноді, щоб заспокоїтися, достатньо сказати собі кілька слів. Це не впливає на мене, мені не треба з цим боротися. Я можу це владнати. Мені приємно, що я тримаю себе в руках. Зміни точку зору. Поглянь на ситуацію очима стороннього спостерігача. Подумай, чи варто гніватися через це. Чи справді ця людина хоче тобі зашкодити? Ти ж, наприклад, не будеш сердитися на малюка за те, що він тебе штовхнув. Чи є інший спосіб отримати те, що хочеш? Шість кроків розв'язання конфліктів. Уміння розв'язувати конфлікти ознака зрілої особистості. Ти можеш сказати, що і серед дорослих багато тих, хто розв'язує свої проблеми погрозами, сварками чи кулаками. Та це означає лише те, що не кожна доросла людина є зрілою особистістю. Ознайомтеся з алгоритмом конструктивного розв'язання конфліктів, що складається з шести кроків. Крок перший опануй себе, дихай глибоко, полічи до десяти або далі, скажи собі, що ти спокійний. Крок другий Заспокой опонента. Скажи Я не хочу сваритися через це. Пожартуй, тільки не вбивай мене, а то світ втратить майбутнього Нобелівського лауреата. Крок третій. Активно слухай. Дивись опонентові в очі. Кажи так, я розумію. Дочекайся, коли він закінчить і спитай, це правда. Крок четвертий. Поводься асертивно, користуйся я повідомленнями, замість ти завжди запізнюєшся. Краще сказати. Я нервуюся щоразу, коли ти затримуєшся». Поясни, чому ти так думаєш. Мені здається, що ти мене не поважаєш. Стій прямо, говори спокійно. Крок п'ятий. Висловлюй повагу. Поважай гідність опонента. Деякі риси його характеру можуть бути неприємними для тебе, але ти не можеш змінити цього. Не намагайся критикувати і перевиховувати його. Обговорю проблему, а не людину. Погоджуйся, з чим можеш. Я розумію твої почуття. Якщо зробив щось не так, вибачся. Крок 6. Розв'язуй проблему. Запропонуй змінити позицію. Я проти тебе. На позицію ми разом проти проблеми. Запропонуй свій варіант розв'язання проблеми, запитай опонента, які він має пропозиції. Розгляньте інші можливі варіанти та їх наслідки. Оберіть те, що вам підходить. Домовтеся виконувати це рішення певний час, наприклад, тиждень, а потім повернутися до розмови і з'ясувати, чи ви ним задоволені. Для успішного розв'язання конфліктів треба володіти багатьма життєвими навичками самоконтролю, уміння слухати і говорити, висловлювати свої почуття, рахуватися з почуттями опонента. Допоможуть і деякі особисті якості відповідальність, толерантність, почуття гумору підсумки. Конфліктогени розпалюють конфлікт і поглиблюють протистояння. Уміння опанувати себе в конфліктній ситуації допоможе владнати її. Уміння розв'язувати конфлікти є ознакою зрілої особистості.